Ну, А що би ви запитали президента Зеленського, якби були на прес-конференції? Абсолютно нічого. У мене до нього нема жодних запитань. Тобто, ну, немає. Я все повністю розумію. Це є дуже шикарний, консенсусний для олігархів президент. Такого президента вони чекали дуже довго. Тому що Янукович хотів стати номером один і викинув всіх решту. Порошенко хотів стати номером один і був ним. Викинув всіх решту. Цей не хоче стати номером один. Отже, вони будуть при ньому. І всі ці фейкові олігархічні двіжі, вони, мені здається, мають трошки інший під собі аспект, про який я, може, трошки далі скажу. Насправді, оте все, про що ми сьогодні говоримо, феномен, парадокс, формула, це є типова історична от така фаза постколоніального суспільства. Наше суспільство є жахливе. Йому має хтось це казати. Воно в тому числі само винно, що не хоче культурно рости, що не прихиляє себе до якогось інтелектуального, що воно ведеться на ту плебеїзацію, медіаплебеїзацію, на чим працювала держава дуже титанічно 30 років. Вони виростало оце покоління ось цього інфанта, який отримав право голосу і не розуміє взагалі ні геополітичних розкладів, ні внутрішніх якихось розкладів, ні взагалі системи цінностей. І для мене, насправді, по великому рахунку, оце покоління, яке собою навіть тут, в нашому етері, ознаменував Арестович, розумні, інтелектуальні, але ціннісно ніякі, це є типове покоління а-ля Зеленський. І, на жаль, ми живемо в таку фазу, коли їх є більше. Кількісно вони становлять основну якість нашого суспільства, і ця постколоніальність, з нею не працюють і не хотіли працювати жодні політики, їх це влаштовувало. Тому що постколоніальне, травмоване, невимовлене суспільство – це подарунок олігархату. Да їм треба молитися на український народ, який такий. Бо був би він якісніший, не було б взагалі ніякої деолігархізації загалом. Про які квитки говорить теперішній президент? Квитки на Мальдіви чи що? Чи квитки на Канари? Який квиток олігарх? У нас олігархат – це є форма правління. Фактично вони підігнули під собою весь державний апарат. У нас жодне рішення жодної інституції, яка видає серйозні все ж таки санкції по енергетиці, по економіці, по монополіях, не обходиться без проплати олігарха. У нас уряди сидять на зарплаті в олігарх. У нас всі мають маєтки, маючи 20 гривень тисяч в місяць. Ну, про що ми говоримо? У нас повністю олігархічна модель. І це смішно говорити взагалі про деолігархізацію з уст президента, який всіх їх влаштовує. І мені здається, що багато хто аплодує йому зараз за те, що давай, потісни тут трошки одного, так буде нам більше місця. Тому що він не ставить перед всіма ці вимоги. Мені здається, це абсолютно є шлях в нікуди. Повністю. Це є профанація і імітація. І насправді я чому говорив про цю антиросію? Не тому, що мені там подобалось, що Путін сказав, а тому, що це є ціннісно. Це покоління новітніх з малої букви Зеленських як ідентичностей, воно не розуміє цінностей тої землі. Для них нічого не треба чіпати, нікого не треба рухати. Хочуть маршала Жукова, хай мають. Хочуть мати російську мову, хай мають. А я стою на інших позиціях. А я стою на позиціях, що 30 років програних шансів, програної державотворчості, симуляції державотворчості вже треба припиняти. Та люди добрі, поки ми нічого не робимо українського в Україні, цей фізичний простір заповнює какая разниця. І їхні діти будуть дуже здивовані війні з Росією. Вони її не зрозуміють. Вони будуть дуже здивовані, коли їм скажуть, не можна сидіти в російських тіктоках, тому що тебе це приводить до російського пропагандистського наративу. Діти вже зараз вони цього дивуються. Не зрозуміють. Тому, багато. Власне кажучи, ми це прогавили і ми це прогавлюємо. Я стою на позиціях, що Україна, українська, ну, якась суверенність може відбутися лише тоді, коли права почнуть качати тут все ж таки українці і україноцентричні, але не в частині всеядності і отого ні риба, ні м'ясо, а, власне, україноцентричності ціннісної. Це означає деокупація у всіх повністю сферах,
дерусифікація, протиставлення себе Росії як світоглядному проєкту, перепрошую, пані Ірина, не подобається то слово, інше, так, так. І це тоді має сенс, все інше не має сенсу. Проросійська, російсько-культурна, російсько-орієнтована, російсько-медійна, якась інша Рос-Україна не є Україною апріорі, вона влаштує покоління каких разниць, але вона не влаштує, перепрошую, тих, кому ця земля, вибачте, але належить, і чиї батьки дуже відстраждали, щоб взагалі та Україна була на карті світу. Тому тут все, тут ми вже до ліміту доходимо, розумієте? І ті розвороти в якусь українську сторону Зеленського мені вбачаються лише грою на кон'юнктуру, лише тільки тим, що він побачив, що в Україні проростає крізь цей каких разниць асфальт українська ідентичність, наратив. Ми стаємо агресивніші, це добре. Ми стаємо гавкаючі, це добре. Ми вже не сидимо, як 10 років тому, знаєте, тільки, щоб нікого не роздратувати. Починається зміна дискурсу. Я вважаю, ми тільки на початку шляху, тому вперед, як то кажуть, на міни і справ.